Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Меню для учнів – тема нашої сьогоднішньої прес-конференції. Сьогодні будемо говорити про переваги та особливості харчування в шкільних їдальнях разом з нашою гостею. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» головна спеціалістка управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Я вас вітаю в нашому прес-центрі. Спочатку цього року МОЗ затвердило для українських шкіл новий санітарний регламент. Що змінилося і чим ці зміни були зумовлені? Перш за все, хочу сказати, що питання дитячого харчування, воно завжди було актуальним. І наразі це особливо актуальне питання. І ми хочемо зазначити, що в пріоритеті дитячого харчування повинно бути здорове дитяче харчування. Так, і новий санітарний регламент. У нас, зокрема, ним внесено зміни до організації харчування, і акцент саме в ньому на тому, що дитина повинна харчуватися здоровим харчуванням. Попередній санітарний регламент, санітарні норми, які також говорили про облаштування і регламентували організацію дитячого харчування, вони були розроблені ще 2001 року. Тому необхідність у створенні нового санітарного регламенту, це нам і диктують ті умови навчально-виховного процесу, новітні ті підходи до навчально-виховного процесу, які у нас на сьогодні є, і, звісно, взагалі влаштування закладів загальної середньої освіти. Які ж тепер основні вимоги до шкільного меню? Меню повинно бути, перш за все, безпечним, повноцінним, корисним і здоровим. Тобто, воно має бути складено таким чином, щоб воно було і раціональним, і різноманітним, і щоб дитина в повному обсязі отримувала всі необхідні, корисні, поживні речовини, які нам може дати от продукт харчування. Окрім того, що от потрібно давати, що не можна подавати у школах, не можна продавати у буфетах і так далі. Нове меню, новий санітарний регламент, взагалі з новим санітарним регламентом змінено підходи до організації харчування і таким чином змінено набір продуктів, які можна реалізовувати у шкільному буфеті, які можна видавати дітям у якості гарячого харчування, тобто змінено групи тих продуктів, які можна видавати дітям протягом тижня у якості гарячого харчування. Але при цьому всьому акцентовано увагу на тому, що у шкільних буфетах заборонена реалізація таких продуктів, харчування таких напоїв, як енергетичні напої, як кава, як будь-які газовані напої заборонено. Також заборонені вироби швидкого приготування, тобто такі вироби у фритюрі, як картопля фрі, чіпси, ті ж самі пиріжки, які смажаться на рослинній олії, тобто дозволена лише випічка для реалізації. І зменшено вміст у продуктах, тобто мають право реалізовувати ті продукти, де є обмежена кількість солі і цукрів. І, звісно, як і діючим санітарним регламентом, так і попередніми нормативно-правовими актами, які продовжують діяти, заборонена реалізація будь-якої продукції, яка містить у своєму складі підсолоджувачі, підсилювачі смаку, консерванти будь-які. Серед них такий є консервант, як, наприклад, глутамат натрію, який у нас викликає звикання, особливо для дитячого організму, це не корисно. І інші синтетичні компоненти, тобто повинні бути натуральні компоненти, і до дитячого організму повинна їжа у натуральному вигляді потрапляти. Сьогодні всі школи Дніпропетровщини дотримуються нового регламенту? Ну, так ми не можемо сказати, тому що Держпродспоживслужба у Дніпропетровській області одразу ж після того, як до нас надійшла інформація про те, що з 1 січня 2021 року набрав чинності новий санітарний регламент, ми одразу ж направили повідомлення до органів місцевого самоврядування, до управління освіти, до Департаменту освіти і науки Дніпропетровської області про те, що всі меню, за якими повинні харчувати дітей у закладах загальної середньої освіти з 1 січня 2021 року, вони повинні бути складені як з урахуванням державних норм харчування, так і з урахуванням нового санітарного регламенту. Тобто всі проінформовані, таким чином
у всіх закладах освіти мали переглянути це меню і надати до нас для повторного розгляду, для повторного погодження, аби це меню було складено максимально близько до тих вимог, до тих нормативно-правових актів, які у нас на сьогодні існують. Дякую за відповідь. Серед іншого, у новому санітарному регламенті змінено підходи до організації харчування. Зокрема, у школах дозволяється організовувати кейтеринг. Як це працює? Якщо у закладі освіти з будь-яких причин відсутній харчоблок або він, можливо, тимчасово не працює, не функціонує, дозволяється керівником закладу або засновником закладу освіти прийняти рішення щодо організації завезення гарячих обідів до закладу спеціалізованої компанії, яка спеціалізується на яка має відповідну документацію, спеціалізується на приготуванні гарячих страв для дитячого харчування. Тобто це може бути спеціалізований автотранспорт, такий підприємство, так, повинно мати спеціалізований автотранспорт, повинно мати спеціальні контейнери ізотермічні, які будуть доставляти дітям гарячу їжу. Можуть бути передбачено ще така організація харчування, як можливі ланчбокси. Тобто, якщо немає можливості розмістити дітей в їдальні школи, як це зараз у нас під час карантинних обмежень діє. Тобто дітям можуть видаватися гарячі обіди або перекуси у вигляді ланчбоксів, і вони можуть харчуватися під час карантинних обмежень в класах. Але це такі рідкісні випадки. Зазвичай кожен заклад освіти, і дошкільний, і загальноосвітній заклад в Дніпропетровській області має свій харчоблок на базі закладу. І, звісно, дітям організовується гаряче харчування безпосередньо у закладі. Скажіть, будь ласка, якщо у дитини є довідка від сімейного лікаря чи педіатра про індивідуальні вимоги до харчування, чи має вона право на окреме меню з урахуванням рекомендацій від фахівця? Звісно, при наявності довідки від лікаря, від сімейного лікаря, дитина має право отримувати індивідуальне харчування, тобто дієтичне харчування із виключенням, де прописано рекомендації власне в цій довідці, так, які страви необхідно такій дитині можна давати, які необхідно виключити, аби, скажімо так, замінити ті страви, що можуть викликати у дитини алергічну реакцію або інші процеси. Тому, але при цьому, при всьому, це має бути адекватна заміна страв, щоб дитина отримувала за енергоцінністю схожі страви і, звісно, це меню, окреме дієтичне меню, відповідно до тих рекомендацій, які надає лікар, повинно бути розроблено для кожної дитини, і організатор харчування або керівник закладу освіти повинен це забезпечувати. Скажіть, а батьки можуть повпливати на організацію харчування дитини у школі? Звісно, батьки є безпосередніми, мабуть, тими людьми, які в першу чергу повинні виховувати дітей щодо, власне, гігієни харчування. Тобто виховання дітей повинно щодо гігієни харчування повинно починатися вдома. З пуп'янка, коли вона починає харчуватися вдома, так, і ті всі моменти повинні в першу чергу щодо здорового харчування повинні в першу чергу бути роз'яснені батьками. А вже потім вони повинні прищеплюватись педагогічним персоналом в організованому дитячому колективі. І якщо у дитини є певні якісь уподобання, які є індивідуальними уподобаннями, то вона може, звісно, звернутися до керівника закладу для того, щоб переглянути, можливо, що дитина взагалі не може вживати, чи слід дитині харчуватися згідно того меню, яке є у нашому закладі, чи вирішити питання, тобто спільно з керівником закладу, яке прийняти рішення щодо харчування дитини в подальшому. Якщо говорити в цілому, у чому взагалі переваги і принципи шкільного харчування? Перевагами шкільного харчування є те, що, власне, це має бути гаряче харчування. Для загальноосвітніх навчальних закладів воно повинно бути щонайменше одноразове, тобто один раз на день повинно бути гаряче харчування організоване керівником закладу. І уже, власне, перевагою
того, що дитина харчується гарячим харчуванням в закладі освіти, є те, що їжа готується безпосередньо на харчоблоці закладу, тобто де є наявне необхідне технологічне холодильне обладнання і розміщення цього обладнання і приготування всіх страв, воно повинно бути з дотриманням технології і поточності технологічного процесу. І дитина отримає таке гаряче харчування безпосередньо після приготування. Це в ідеальному, так, в ідеалі, якщо працівники закладу освіти, якщо працівники харчоблоку дотримуються всіх тих санітарно-гігієнічних вимог, які прописані діючими нормативно-правовими актами. А як часто проходить оновлення шкільного меню? Оновлення шкільного меню може бути як щорічно, так і кожного сезону року. Тобто відповідно до сезону року. Якщо це зимовий період, це може бути одне меню, якщо це осінній період, це може бути інше меню. Ну от, до речі, чим сезонні меню відрізняються між собою в першу чергу? Принцип сезонності примірного двотижневого меню полягає в тому, власне у забезпеченні свіжими овочами, ягодами. Тобто, якщо в осінній період у нас заклади забезпечуються свіжими овочами і готуються переважно страви зі свіжих овочів, тобто це можуть бути навіть там салат з капусти зі свіжої, то у весняний період це вже тушкована капуста, або там в зимовий період це можуть бути видаватися квашені овочі або солені овочі. Тобто от таким чином, відповідно до забезпечення свіжими овочами і ягодами. Фрукти, ягоди також можуть використовуватися як свіжі, так і відповідно до сезону можуть бути сухофрукти, можуть бути заморожені фрукти. Які основні вимоги до технології приготування страв для шкільного меню? Технологія приготування страв для дитячого харчування повинна бути такою, щоб зберегти максимально і ту поживну цінність продукту, і забезпечити бактеріологічну безпеку страви. Тобто, якщо це страви, наприклад, із січеного м'яса чи січеної риби, такі страви, відповідно до технології приготування, вони проходять подвійну термічну обробку. Те мікробне забруднення, яке може виникнути під час первинної обробки сировини, первинної обробки м'яса, воно нейтралізується наступною повторною термічною обробкою. Ця термічна обробка, відповідно до технології, вона має певний час і має певну температуру. І для кожної страви, яка у нас є в меню, повинні бути затверджені технологічні картки, де чітко прописана кількість компонентів, які включені до цієї страви, і сама технологія приготування, тобто поетапна технологія приготування страви з урахуванням, знову ж таки, тої ж термічної обробки. І уже якщо є затверджена така технологічна картка, відповідно до цієї технології приготування, кухар не має права відхилятися від цієї технології. Якщо кухар свідомо все це дотримується, то, звісно, така страва буде і безпечною, і поживною. До речі, будь-яка технологія приготування страв, будь-які ті затверджені технологічні картки, вони повинні бути взяті з дозволених збірників рецептур, які дозволені для дитячого харчування. Тобто не можна використовувати будь-який кулінарний журнал, з якого можна взяти там якесь приготування якоїсь страви. Ні, це повинні бути чітко збірники рецептур для дитячого харчування, для шкільного харчування, і лише звідти мають право брати технологічні картки. До речі, ви вже перераховували от такі топові, скажімо, сезонні продукти, які мають бути в шкільному меню, а які взагалі можна виділити от такі страви шкільного харчування, які от є популярними? Ви знаєте, незважаючи на те, що ми як-то крокуємо в ногу з часом, і наші діти все більше віддають перевагу таким стравам швидкого приготування, можливо, там, як у нас зараз пропонуються бургери, нагетси і таке інше. Незважаючи на це, все ж таки залишаються найулюбленішими ті страви, які є класичними, які ми пам'ятаємо з вами з дитинства. Це і котлета, і пюре, і запіканка сирна, омлет.
І, звісно, найулюбленіше для дітей – це випічка, тобто ті печені пиріжки з смачною начинкою, які у нас і досі реалізуються і в буфетах, і у якості гарячого харчування видаються дітям у закладах освіти. Знову ж таки, зазначали ви вже у попередніх питаннях про сіль і цукор, і все ж таки кулінарний експерт Євген Клопотенко озвучив, що важливо, щоб на законодавчому рівні були зменшені до адекватної норми кількість солі і цукру в їжі дітей і вирішено питання по спеціям. Що з приправами зараз і чому це важливо? Я вже говорила про те, що дійсно новим санітарним регламентом прописано те, що повинна бути зменшена кількість цукрів, жирів, кількість солі. Наприклад, якщо це солодощі, які реалізуються у якості буфетної продукції у закладі освіти, то в таких солодощах можна не більше, ніж 10 грам цукрів на 100 грам продукту. Тобто таке обмеження, наприклад, є. Але що стосується спецій, в новому санітарному регламенті чітко не прописано, не зазначено, які саме на сьогодні можна видавати спеції дітям. Наголошую, що ще діють ті нормативно-правові акти, накази Міністерства охорони здоров'я, де є, скажімо так, що заборонено серед спецій дітям і що можна видавати. І найбезпечнішими із спецій досі для дітей ми дозволяли це звичайний часник, цибуля, суха або свіжа зелень, така як укроп і петрушка, лаврове листя. У якості таких ще приправ, як лимонний сік, лимонна кислота, зауважу, не можна давати дітям оцет, тобто будь-які страви із застосуванням оцету. І, звісно, всі ці, і, до речі, ще заборонено було досі видавати перець духм'яний, той же молотий перець. Тобто у нас ці всі компоненти досі були заборонені для вживання дітей. І наголошую, що знову ж таки, більшість сучасних спецій можуть містити ті заборонені компоненти, підсилювачі смаку, які не дозволені для харчування дітей, і необхідно звернути на це увагу. І якщо поєднувати ті діючі державні норми харчування і нові вимоги санітарного регламенту, то все ж таки я вважаю, що необхідно чітко прописати, які спеції дозволені дітям. Адже, можливо, не всі діти на смак сприймають деякі нові спеції. Можливо, ці спеції можуть викликати подразнення шлунку дитячого і навіть викликати алергічні реакції. Тобто треба знайти ті основні спеції і перелікувати їх у нормативно-правовому документі, так, щоб чітко технологи розуміли, що можна додавати до страви. Дякую за відповідь. Будь ласка, можливе запитання. Скажіть, будь ласка, за нормами під час навчального дня, скільки прийомів їжі повинно бути у школяра? Щонайменше – це одноразове гаряче харчування. А якісь додаткові прийоми їжі, окрім гарячого харчування? Там є розмежування того, що це взагалі визначається типом закладу і скільки дитина протягом дня перебуває у закладі. Як правило, кожні 4 години дитина повинна харчуватися. Тобто, якщо у нас дитина перебуває у закладі півдня, так, звісно, це повинно бути організовано щонайменше одноразове харчування, це сніданок, як правило. Якщо дитина перебуває протягом усього дня у закладі, тобто вона залишається на групу продовженого дня, то, звісно, повинно бути організовано гаряче харчування, обід для такої групи дітей. Але, знову ж таки, якщо це, наприклад, загальноосвітній навчальний заклад з цілодобовим перебуванням, то там організовується і триразове обов'язкове харчування, і ще 2 перекуси, тобто п'ятиразове харчування. Це все залежить від типу закладу і відповідно до його статуту, відповідно до типу закладу, керівником закладу або засновником повинно бути організоване таке харчування. Є льготна категорія, пільгова категорія дітей – це початкова школа і інші діти, які повинні знаходитися в пільговій категорії, їм обов'язково за рахунок бюджетних коштів організовується харчування. Додатково за батьківські кошти діти старшої школи можуть отримувати гаряче харчування у закладі, і в кожному закладі повинні бути створені для цього умови. І, звісно, якщо дитина хоче замовити собі гарячий обід, вона повинна це отримувати.
Дякую. Дякую вам за відповіді. І підсумовуючи, якщо так швидко, які харчові продукти повинні бути обов'язково в щоденному шкільному раціоні? Якщо брати до уваги, знову ж таки, державні норми харчування і новий санітарний регламент, то щонайменше протягом тижня, якщо це при одноразовому гарячому харчуванні в загальноосвітньому навчальному закладі, дитині повинні видаватися щонайменше дві страви м'ясні, одна страва рибна, одна, скажімо так, яйце, молочні страви, і щоденно це повинні бути овочеві страви. Тобто, отакі групи сформовано такі групи продуктів харчування, які протягом тижня повинні необхідно давати дітям. Але при цьому, при всьому, наголошую, що тими ж державними нормами харчування передбачено, щоб діти обов'язково харчувалися зерновими продуктами, тобто ті каші, про які всі говорять, що ми їх трошки вже, щоб необхідно їх виключати з меню. Ні, дитина повинна отримувати складні вуглеводи у вигляді тих же каш, зернових продуктів. Також це можуть бути бобові, ну і, звісно, ягоди і фрукти. Дякую вам за відповідь. Сьогодні говорили про переваги та особливості харчування у шкільних їдальнях. Відповідала на всі наші запитання головна спеціалістка управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!